Солідно виставили цієї імперії. Ляльковий театр тепер вже реальність, а ляльководом стала нова нікчема. Маріонеткою забули про чесність. Ось так і працює вся людська система. Індустрію байдужості не зупинити. Симуляція розуму кожного другого. Ваш інфантильний театр треба спалити, бо виглядаєте ви Бог. А ви далі живіть у своїх ілюзіях. Хай режисер підкине пафосну роль, і в кінці ви залишитесь в своїх лахміттях. Танцювати танець, соль,